Ганна і Костя знайомі 13 років і майже 8 у шлюбі. У родині зростають два сини. У свій звичайний вихідний день йшли забрати старшого з групи продовженого дня. Ми оставили старшого сина на продленці, хоча ми це практично зараз вже не робимо. Так сложились обстоятельства. І, виходить, вибрали таке час, щоб піти в школу і піти в садик заодно, щоб не ходити по два рази. Подружжя минуло сусідній будинок і побачили, що зі щілин у будинку поряд іде густий дим. Люди на подвір'ї кричали, що в одній із квартир живе самотній чоловік, і він у свої 70 мало рухомий. Рішення було одне, потрібно було допомагати людині, тому що сусіди сказали, що 100% він в квартирі знаходиться. Костя відреагував миттєво, виламав старенькі двері і зайшов у квартиру. Та сильне задимлення далі порогу поліцейського не пустило. Тоді він взяв у сусідів мокрий рушник, закрив дихальні шляхи і пішов шукати дідуся. Світло почало пробиватися з вікна на кухні. І на фоні світла побачив силует чоловіка, який сидів, і вже не міг нічого пояснити. Сказав, я буду просто тут залишатися. Я його взяв під руки і витягнув з квартири. Уже на свіжому повітрі чоловік чекав приїзду швидкої. Попередньо, розповідає Ганна, в нього обгоріли волосся, руки та обличчя. Медики госпіталізували чоловіка у 4-ту міську лікарню. Там він перебуває й досі. Про його стан ми спробували дізнатися у доньки, що наводить лад у квартирі. Але говорити з нами жінка відмовилася. Здравствуйте. Тільки віднімаємо, просто знімаємо. Не на камеру сусіди пліткують, старенькому лікують опік легенів. А ще дякують молодому подружжю. Будинок старий, пожежним знадобилося 1,5 години приборкувати задимлення. Інспектор родом із Вінницької області. Ганна приїздила туди до бабусі в гості. Там і познайомилися. Вже дорослим Костянтин поїхав за нею у Дніпро, тут і побралися. 5 років тому разом пішли на атестацію в патрульні. Ганна на службу не пройшла. І от диво, за кілька днів повідомила чоловіку про вагітність. Коли молодшому сину був рік, я вирішила, що хватить сидіти вдома. Ганна вчергове пішла на атестацію і вже 3 роки патрулює місто. З чоловіком зміни не співпадають. Вона повертається з нічної, а він заступає ввечері. Обидвоє добре знають специфіку своєї роботи. Спільну справу, як бачимо, виконують професійно і відповідально. І це ніяк, посміхаються, не стає на заваді їх щасливому подружньому життю. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.